Випадки, коли вилучають або захоплюють майно, прийнято називати начебто культурним словом рейдерство. Хоча раніше, в основному у буремні 90-ті, подібні дії характеризували дещо влучніше – дерибан. Незважаючи на те, що буремні 90-ті уже давно минули, дерибан в Україні, схоже, не припиняється. Черга дійшла до Моршинського санаторію «Пролісок». Хто правий, а хто не правий? У ситуації спробуємо з'ясувати у програмі «Аргумент». В основі виникнення рейдерства практично завжди лежать прогалини у законі або системні недоліки функціонування державних інститутів. Йдеться про судову та правоохоронну системи, реєстрацію юридичних осіб тощо. Власне, ці недоліки чи прогалини, на жаль, і стимулюють до активної роботи підприємливих осіб, які, звісно, не проти скористатися із ситуації і вилучити або захопити державне майно. Яскраве цьому підтвердження Моршинський санаторій «Пролісок», котрий 5 червня 2013 року отримав нових власників. Принаймні, це стверджують самі нові власники. Старі господарі оздоровчого закладу ситуацію характеризують доволі чітко. То є той самий дерибан. Тепер тут модно стало по всій Україні. Не тільки на Моршині. Раніше то було на Східній Україні, а тепер прийшли на Західну Україну. 5 червня до правоохоронців Стрийського міського відділу міліції звернувся головний лікар одного з санаторіїв на території Львівської області. Він повідомив, що невідомі особи перешкоджають законній діяльності їхнього санаторію. Відразу на місце події виїхали правоохоронці, забезпечили громадський порядок. На другий день, тобто 6 червня, було відкрито кримінальне провадження за статтею 365 «Самоуправство». На загал санаторій «Пролісок» має доволі своєрідну історію свого спорудження. Збудований він у 1978 році на державні кошти, отримані внаслідок проведення Всесоюзного комуністичного суботника. Сам голова Ради міністрів СРСР Олексій Косигін опікувався будівництвом, котре, до речі, потягнуло на 5 мільйонів карбованців. Тому зрозуміло, що санаторій «Пролісок» був у власності Радянського Союзу і лише територіально належав до України. На момент розпаду Союзу усі підприємства, установи та організації союзного підпорядкування та їх майно, що були розташовані на території України, відповідно і стали її державною власністю. Про це принаймні чітко записано у статті 1 Закону України про підприємства, установи та організації союзного підпорядкування від 10.09.1991 року. Логічно, що заопікуватися санаторієм «Пролісок» у незалежній Україні мав би фонд державного майна. Втім, ще й досі в активі цієї організації оздоровниця не перебуває, бо ще й досі немає відповідної постанови Кабміну, як саме розпоряджатися колишнім союзним майном. Оздоровниця хотіла взяти, але суди відмовили. А держмайно в той момент, коли ми залучили держмайно до судових справ, держмайно сказало, що поки не буде вирішено в державному порядку, коли не буде постанови Кабінету міністрів, що вони мають зробити з тим майном. Ми просто не знали, як його взяти. Що зараз Кабінет міністрів каже? Ну, Кабінет зараз Кабінет міністрів займається інвентаризацією майна, того, що мають профспілки в віданні, бо то не є майно їх, то і державне майно, але воно знаходиться в віданні профспілок. Ми на розпуті. Якщо товариство з обмеженою відповідальністю санаторій для дітей з батьками «Пролісок», як вони стверджують, перебуває на роздоріжжі, то їх опоненти не вагалися, який шлях обрати. Зареєструвавши у січні цього року на цю ж саму адресу товариство «Моршинський санаторій «Пролісок» для дітей з батьками», уже 5 червня почали тут порядкувати. На запитання, навіщо був потрібен подібний сценарій захоплення, новоспечений головний лікар відповів. Я вам скажу, тому що голі стіни ми від Бабкевича не будемо приймати. І як тут не пригадати про одне відоме прислів'я, мовляв, коли сила є, то дещо інше уже не потрібно. Втім, саме це дещо інше навіть дуже би знадобилося у цій ситуації, бо розум і знання завжди потрібно вмикати, принаймні для того, аби не порушувати закон.
Про те, що порушення таки були, поговоримо згодом. А наразі нас не дуже радо вітають нові господарі у санаторії «Пролісок». І незрозуміло чому, адже якщо на їх боці правда, то реакція на появу державного телебачення мала б бути адекватнішою. Добрий день. Ми є державна структура ТРК «Львів». А ви хто є? Представтеся. Юрисконсульт. О, це юрисконсульт, так? Як вас звати? Дмитро Бульба. Ой, гарне прізвище українське. Смачне, але не смачна історія відбулася, так? У санаторії. З захопленням, з тим іншим. Ну, ви є юрисконсульт, ви можете, до речі, відповідати. Ви у нас маєте... є заступник з правової частини, якщо він погодиться. Взагалі, треба було би перепитати, чи я не проти зйомки. Ми ж відключіть камеру, будь ласка. Ми ж не газета. Ні, ви не... Відключаєте. Шкода, що юрисконсульт пан Бульба так і не захотів розтлумачити нам правові аспекти діяльності новоствореного товариства «Моршинський санаторій «Пролісок» для дітей з батьками. Нам здалося, що це його компетенція. Втім, більш охочішим до розмови виявився колишній лікар-стоматолог ТЗОВ «Санаторій «Пролісок», а нині головний лікар товариства «Моршинський санаторій «Пролісок» Ігор Швець. Стосовно його компетенції, це уже інша справа. Чим ви володієте офіційно для того, щоб тут провадити практику, діяльність? Я радий, що накінець-то до журналістів дійшов інтерес, щоб вияснити ту ситуацію, бо до сьогоднішнього дня всі контролюючі, всі фіскальні органи України, значить, цікавилися цим питанням, і до нас зі сторони контролюючих органів, прокуратури, СБУ, міліції, податкової питань немає. Наразі чи взагалі їх? Наразі немає, тому що ми тут проводимо функцію лікувально-діагностичного корпусу нашого санаторію згідно договору оренди, який нам Укрпрофоздоровниця віддала у користування. Товариству, значить, куди входять члени, які по 20-27 років тут працювали, але Укрпрофоздоровниця, вона має контрольний пакет і контролює цю всю діяльність. Контрольний пакет чого вона має? Ну, контролю роботи, так як і всіх здравниць. Цілком можливо, що Укрпрофоздоровниця і здійснює контроль над усіма оздоровницями нашої країни. Але ж здійснювати контроль не означає володіти їх будівлями і майном та розпоряджатися усім цим на власний розсуд, тим паче, що немає ані спеціальної постанови Кабміну стосовно цього, ані відповідного рішення суду. Інтересу фонду держмайна ми подавали, оскільки дане будівлю вважаємо, що вона є, знаходиться в державній власності. Відомо сказати, чим справа закінчиться, оскільки триває досудове розслідування. На сьогоднішній момент вам ніхто не може сказати, чим закінчиться справа. Тим більше в суді справа розглядається в суді, не можу наперед сказати судове рішення. Саме у цей період у господарському суді Львівської області перебуває справа за позовом Стрийського міжрайонного прокурора в інтересах держави і фонду держмайна України. У цьому ж суді має місце і зустрічний позов закритого акціонерного товариства «Укрпрофоздоровниця», правонаступник приватне акціонерне товариство «Укрпрофоздоровниця» стосовно визнання власника санаторного корпусу. Мене як журналіста зацікавив момент із правонаступництвом та ще й приватного характеру. Якщо ми відстоюємо інтереси держави, то як вони можуть узгоджуватися з приватними інтересами окремої структури? Але договір. У вас є приватне акціонерне товариство «Укрпрофоздоровниця», да? Правонаступник «Укрпрофоздоровниці», приватне. Це акціонер... не правонаступник. Ви розумієте, в чому ця справа? Це вже «Укрпрофоздоровниця» наняла менеджера, що провадили всі санаторії по всій Україні. Це не тільки ми попадаємо. Але ви розумієте, приватне акціонерне товариство – це трошечки має смислове навантаження інше. Має навантаження інше. Не лише слово, але і організація. Держава не є менеджер. Вона наймає менеджерів для того, щоб доцільно, правильно вели господарство і експлуатували майно. І тоді Укрпрофоздоровниця сказала, припиніться. Вони не хотіли, почали приватизовувати частинами ділянки. І вирішили попросити це припинити силами приватного акціонерного товариства. Так, Укрпрофоздоровниця. Ну, я говорю, ви мене не чуєте. Значить, якщо заангажованість людей, значить, я вам ще раз говорю, що всі структури комерційні... Приватне слово має певне навантаження. Вони є товариство з обмеженою відповідальністю. Ну, не може... Закрите акціонерне товариство «Укрпрофоздоровниця»
правонаступником назначила приватне акціонерне товариство. Приватне, значить, це чиїсь інтерес. Ласка, це не... Я маю право так думати? Маєте. А я вам відповім. Це питання не до мене. Є голова Укрпрофоздоровниці, є голова профспілок України. Вони вибрали такий шлях. На жаль, я так і не зрозуміла, як приватні інтереси можуть збігатися з інтересами державними. І чому, власне, держава не може бути менеджером, якщо у її навчальних закладах здобувають саме таку освіту тисячі студентів? На нашу думку, у цій ситуації є ще багато незрозумілих моментів. Один з них – ліцензії новоспечених власників, зокрема, на провадження лікування. Ми зараз проводимо ліцензійну діяльність, яку нам медично ми можемо проводити. Значить, у нас по договору проводять медичні заклади, які, і це все під контролем податкової. Нас перевіряла податкова. Ми просто для нас ліцензія погано. На лікування зараз я вам є. Поясню. Ну, у нас договори, де ліцензійну діяльність здійснюють фірми, які мають цю ліцензію. Ми зараз в стадії виготовлення ліцензії. Тому що таке ліцензія? Ми зберегли весь колектив, який був пана Бабкевича. Для того, щоб виробити ліцензію, треба... Частина колективу в нього залишається. Зараз 66 осіб штат, залишається в нього. Штат, який потрібен для медичної ліцензії, ми перше маємо заповнити, потім нам дадуть ліцензію. Зараз у нас всі документи готові, ми здали. Найближчий час ми будемо мати вже право ліцензійної діяльності. Гірше просто для нас, ми втрачаємо кошти, бо ми кошти... медичні послуги надають фірми. Станом на нинішній день, до вас їдуть люди, на яких підставах ви їх там оздоровлюєте, як вони розраховуються, якщо путівок ви ж не видаєте? Я вам ще раз скажу, що ліцензійна діяльність, у нас є договори, де виконують медичні заклади, інші. Значить, ЛДЦ, водогрязі лікарні, вони, значить, і інших міст, розумієте, є спеціалісти, які це роблять. Тому ми платимо напряму їм гроші. А вони вам це. Напряму за обслуговування? А вони нам за обслуговування, значить, і це все в полі податкової, все це дуже сильно контролюється. Ну, якщо Ігор Євгенович говорить, що вони мають повне право вести фінансову діяльність, вони так підготовлені, так в них все гарно все працює і грає, чому отримує ДП профспілки України, а не так званий рейдерський ТОВ, Моршинський санаторій Пролісок для дітей з батьками? З одної сторони. З другої сторони, якщо у них немає касового апарату і чеку, тоді виникає питання, що держава не доотримує коштів в бюджет, яких, в принципі, в бюджеті і так досить мало. Де, звичайно, грабунок держави. І ще одне, можливо, найголовніше у всій цій історії – договір оренди, на основі котрого, як стверджують нові господарі, вони начебто законно перебувають на цій території. Оскільки позовні заяви ЗАТ «Укрпрофоздоровниця» у господарський суд Львівської області у 2007-2010 роках залишилися без розгляду, бо позивачі не довели, що майно Проліска належить їм на правах власності, то і договір оренди з товариством «Моршинський санаторій Пролісок» для дітей з батьками вони навряд чи мали право укладати. Головою приватного акціонерного товариства «Укрпрофоздоровниця» є Субота. Значить, договір підписаний Форосенко. Форосенко, наскільки нам відомо, начальник це є начальник юридичного відділу. Так, начальник юридичного управління. Наскільки відомо, начальник юридичного відділу не має права підписувати такі документи. Він підписується або колегією, або безпосередньо головою, якщо він має такі повноваження. Так, акт прийому передачі майна в оренду. Датований 5 червня. А здається, в цей день відбулося ось це рейдерське захоплення. Так воно і є. Це класична схема рейдерського захоплення, яка відбувається взагалі на всій території України. І це не поодинокий випадок, наш санаторій. До речі, це компанія, яка захоплювала, це не поодинокий випадок. Таке саме рейдерське захоплення відбувалося в будинку творчості імені Чехова в Ялті. Де вони захопили. Тобто, якщо договір оренди датований 16 травня, то і майно має... Майно має бути передано фактично так само 16 травня. Тобто є договір оренди, ви взяли на себе зобов'язання, ви орендували певний об'єкт, певну структуру, ви несете відповідальність вже за цей об'єкт. Ви можете нести відповідальність, якщо ви його не прийняли. Ви повинні прийняти цей об'єкт, ви приймаєте цей об'єкт, підписуєте договір, і тоді ви починаєте оплачувати за нього згідно договору оренди, чи вести якісь господарську діяльність на цьому об'єкті. А тут виходить, 16 травня підписали договір. Грубо кажучи, ми 20 днів погуляли, підготували, зібрали молодих хлопців-бойовиків,
загнали, виставили всіх на вулицю, зайняли корпус і раз його передали. А де він був по документах до цього часу, той корпус? В будь-якому випадку, незалежно, в чиїй власності знаходяться ці споруди і санаторії, чи хто є, на яких підставах, на законних чи незаконних підставах користується цими спорудами. В будь-якому випадку, якщо є суб'єкт господарювання, в даному випадку це дитячий цей санаторій, і він не звільнив приміщення, новим користувачем можливо зайняти це приміщення тільки по судовому рішенню. І примусове виселення має здійснювати державна виконавча служба. Судячи з тої ситуації, виходить так, що там майно не тільки яке у вигляді споруд, а ще є майно, різне санаторне майно, ліжка, рушники, білизна. І незрозуміло, яким способом це майно, яке належить попередньому орендатору, який фактично користувався, яким чином майно перейшло до нового орендаря. Тому що це майно має передаватися, провестися інвентаризація, і повинен попередній орендар його або з собою забрати, якщо він буде добровільно звільняти приміщення, або передати в оренду чи продати наступнику. Але в даному випадку виходить така ситуація, що користування санаторієм перейшло до іншого орендаря без згоди попереднього. І тут вбачається навіть ознаки кримінального правопорушення, це самоправство. Тобто ті дії, які можна вчинити тільки за судовим рішенням, в передбаченому законом порядку, якщо самовільно вчиняються, то вони підлягають покаранню згідно кримінального кодексу. Навіть тих аргументів, що їх навів правозахисник, цілком достатньо для того, аби зрозуміти, що нові люди на території санаторію Пролісок перебувають не зовсім законно. Втім, неочікувано для себе визнав це і новий головний лікар Ігор Швець. Спочатку він розповів, як пана Бабкевича неодноразово попереджали, аби той добровільно передав свої права Укрпрофоздоровниці, а згодом резюмував. Але про все за порядком. Вони неоднозначно, значить, зверталися в 5 років до пана Бабкевича, що він це добровільно передав все. Значить, він це добровільно не хотів передавати, звернувся, допустимо, покажіть право власності, але Укрпрофоздоровниця на кожний об'єкт, як такий, значить, він переданий державою. І всіх санаторіїв доля буде вирішуватися постановами Верховної Ради і Кабінету Міністрів. Якщо нові власники, як вони себе називають, усвідомлюють, що доля усіх санаторіїв вирішуватиметься на урядовому рівні, то чому б не почекати на це рішення і уже тоді на законних підставах порядкувати на території? Адже зараз ця територія і усе, що на ній, їм не належить. Натомість заручниками ситуації залишаються люди. На загал їх тут працювало 280 осіб. Частина, це 170 людей, вже перейшли на нове старе місце праці. Ті, що залишилися вірними ТЗОВ санаторій Пролісок, заледве стримують емоції. Завідувач відділу кадрів Оксана Мельник зі стажем роботи 34 роки розповідає, що кожного, хто перейшов, особисто приймала на роботу. Чому мені боляче? Тому що я зараз, в даний момент, не можу піти в той корпус, який я прийшла, коли мені було 20 років. То 34 роки вже. Мені боляче, тому що я не можу піти в цей корпус. За яким роком я працювала? Багатьох ви набирали на роботу, як завідувач? Всі, довго. 34 роки стажу. Через, зараз скажу, від 12 листопада 79-го року по сьогоднішній день в санаторії працювало 1650 чоловік. І всіх я приймала на роботу. Коли от радівський захват був, значить, то було 5-го числа, 6-го числа до мене прийшли в кабінет. Значить, мужчина-представник з їхньої сторони, представниця та, що та якби має мою посаду займати, і два молоді охоронці, такі молоді чоловіки. І вони постукали до мене в двері і сказали, значить, ви ключі передайте, оця наша головна нова медсестра, передайте їй ключі. Я кажу, ні, так, я не можу вам передати ключі, тому що я є матеріально відповідальна людина. І вийшла з ним в коридор і каже, от подивіться, в кожному кабінеті за мною рахується кожна апаратура, кожен інструмент.
як ви собі то уявляєте, що я маю вам передати ключі? Як ви собі то уявляєте? Ну, він сказав, ми за 20 хвилин будемо рішати, зараз ми до вас підійдемо. Охоронці біля мене сиділи, і потім через годину часу він підійшов, той представник їх, і сказав, добре, ми то рішимо, поки що ви працюєте, тільки ви нам не заважайте. А це ще одна головна медсестра санаторію «Пролісок». Пробачте, Моршинського санаторію «Пролісок». Жодної конкуренції не визнає, бо переконана, що усе законно. І додає, мовляв, новий головний лікар усім пропонував переходити на ті ж посади, котрі люди обіймали раніше. Лише нічого не сказала, як бути з іншою головною медсестрою, робоче місце котрої уже зайняте. Ну, я думаю так, що коли прийшов Ігор Євгенійович, став у нас головним лікарем, директором, він нікого не увольняв. Він казав всім, люди, які хочуть працювати з ним, пишуть заяви, забирають трудову книжку Петра Павловича Бабкевича і переходять в структуру Ігоря Євгенійовича. Кожна людина, яка хотіла працювати з Ігорем Євгенійовичем, сюди прийшла. А на яку посаду прийшла би пані Ірина, головна медсестра, якщо у Ігора Євгеновича вже є головна медсестра, це ви? Що би їй? Ну, що то ви не можете дати відповідь. Схоже, усі вичерпні відповіді таки надасть суд. Свого часу, звісно. Він і має розставити усі крапки над «і». А наразі, до певної міри, ситуація, що склалася, турбує і міського голову Моршина. Хоча, згідно з його повноваженнями і компетенцією, найголовніше… Позиція моя дуже проста. Я хочу спокою, щоб працювало підприємство, працювали працівники і сплачували податок, в тому числі до міського бюджету. Що стосується судових і інших подій, ну, очевидно, що ви знаєте, що ця справа перебуває в суді за позовом прокуратури в користь держави. Я дуже би хотів, щоб ці суди закінчилися, і зрештою суд сказав своє остаточне рішення. Це мене влаштує те, що прийме рішення суд. І дуже би хотілося, щоб підприємство працювало без перерви. Ну, на жаль, більше я, мабуть, не додам. Щодо ліцензії, ну, очевидно, що ви розумієте, що є органи, які перевіряють ці речі. Повноваження міської ради це не входить. Наскільки я знаю, цим займається прокуратура, правоохоронні органи. Ну, вийти за межі повноважень я теж не можу. Але повторюся, що спокою і іншого доброго для міста я би дуже хотів. І ще останнє. Навіть вас влаштує, можливо, навіть якщо лікувальний заклад перетвориться просто в якийсь готель, заїжджий двір, тому що для того, щоб… Ні, в жодному разі. Якщо мова йде про мою особисту позицію, я би хотів, щоб Моршин розвивався як лікувальний курорт, а не готельний. Тобто готелі мають право бути, але та база, яка лікувальна, моя особиста позиція, що ми повинні навпаки її розвивати, покращувати. На переконання першого віце-прем'єра України Сергія Арбузова, рейдерство перемогти нескладно. Для цього, він стверджує, потрібна політична воля, котра своєю чергою напряму пов'язана із захистом національних інтересів держави. Теоретично усе правильно. Тож нехай випадок із санаторієм «Пролісок» буде першим практичним і дієвим кроком виявлення цієї волі. З вами була програма «Аргумент». Зустрінемося наступного тижня.